Опалення немає і не буде. Місто Чигирин, що на Черкащині, зимуватиме із холодними батареями, а місцева влада заявила, що запускати котельні нерентабельно. Ну, а людям порадили самим думати, як зігрітися зимою. Дивимось далі сюжет. Оце такі калорифери ми купляли, оце 1200 гривень в один. Оце нам та саме, треба на 4 цих штучок купити. Сім'я Лідії Ланіної виклала за індивідуальне електричне опалення свій двомісячний бюджет. Жінка розповідає, непередбачені витрати впали як сніг на голову. Місяць тому міські чиновники неофіційно сповістили жителів мікрорайону. Централізованого опалення тут більше не буде. Вони приїхали і сказали, що топити не будемо. Це вже все, окончательно сказали. Вже все, топити не будемо. Якщо треба, це саме, там вони обіцяли і кредити по 30 гривень, 30% доплачувати. Багато людей через перебої з теплом вже давно відімкнулися від центральної системи. Залишилися тільки ті, кому альтернативне опалення не по кишені, як от Лідія Іванівна у свої майже 80. Це зараз трьома одіялами, то вроді не холодно. Хтось у трьох світрах ходив, оце так. Жодна з котелень Чигирина досі не працює. У міськвиконкомі на запитання «чому» від відповіді ухиляються. Вас ніхто не уповноважував. А що це значить, уповноважували чи не уповноважували? Ну, він не начальник відділу. Не а при чому тут начальник відділу? Начальник відділу ЖКГ в терміновому відрядженні на наші дзвінки не відповідає. Офіційного оголошення про перехід міста з централізованого опалення на індивідуальне ми не знайшли навіть на інформаційному стенді мерії. Хоч уже є затверджена міськрадою програма соціальної підтримки жителів щодо обладнання квартир індивідуальним опаленням. Згідно з датою, її прийняли за 10 днів до початку опалювального сезону. Хоч за документами, опалювальний сезон у місті досі не почався. Ну, тому що рішення немає міської ради. На що немає рішення? Про початок опалювального періоду. На програму соціальної підтримки індивідуального опалення чигиринські депутати виділили 100 тисяч гривень. Та й програма, як виявилося, ще не набрала чинності, оскільки вимагає поправок. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер».